Зустрічай Зест. Круті вітаміни, супербаланс. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня система роздільного вивільнення. Зазвичай офіційні інтерв'ю вищого військово-політичного керівництва будь-якої країни актуальні лише короткий час. А потім забуваються, адже з'являються нові інфоприводи. Зовсім інша історія – інтерв'ю керівництва воюючої країни, записані під час війни. Тут вже кожне слово і відповідь стають не просто цитатами, а світовою історією. Саме спираючись на інтерв'ю воєнного часу, історики описуватимуть наш воєнний період для наступних поколінь. Ми залишаємось, точно. Ми захищаємо, так. Саме ці цитати потраплять до підручників історії у всьому світі. Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Ми готували інтерв'ю для фільму «Рік» з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були дуже складні в організації зйомки. Все, далі знімати не можна. Адже кожен із героїв – людина, яка керує обороною країни і не має вільного часу. Для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Кожного з них намагаються вбити. Інакше кажучи, матеріал унікальний. При цьому багато надважливих відповідей та історичних фактів не потрапили у фільм, бо інакше він був би 10-годинний. Ми не маємо права залишати таке надважливе відео в архівах. І зараз показуємо те, що лишилось за кадром. Можемо? Плюс? Що може змусити Буданова плакати? Ну, мені боляче. Як Резніков літав до Білорусі на перемовини з Росією, розуміючи, що може не повернутися. Ми через окуповану частину до них заїдемо. Кого із російських військових поважає Залужний? Це сильний ворог. У чому СБУ випереджає світові спецслужби? Самі топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Що ще є у тому місці, де президент мешкає з початку повномасштабної війни? Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Як ми потрапили у спецпотяг до президента? І взагалі, цей потяг кудись їхав? Чи, як кажуть коментатори в інтернеті, просто стояв у депо? Дивіться найцікавіші моменти, які не потрапили до фільму «Рік». Інтерв'ю, які допоможуть написати нашу історію. Інтерв'ю з президентом воюючої країни – задача складна, відповідальна та надважлива. Президенту дуже важко знайти час на детальну розмову. Його охороні – безпечне місце для інтерв'ю. Саме тому всі інтерв'ю з президентом обмежені в часі і проводяться з дотриманням суворих заходів безпеки. Тож потрапити до робочого кабінету президента посеред робочого дня – для мене, як для журналіста, велика вдача. Вітаю, Володимир Олександрович. Вітаю. Як нам вдалося зробити 2 інтерв'ю з президентом, велику частину з яких ви бачили у фільмі «Рік», зараз у вас є унікальна можливість побачити те, що залишилось за кадром. Где здесь? Хлопці, приходимо. Тобі комфортно? Мені не дуже. Я сиджу, ти стоїш. Мені цікаво. Ти не можеш тут сісти? Я можу. Тут Як? дипломати сидять. Виявилось, що кабінет президента – це не просто робоче місце. Тут цілий комплекс, де можна і жити, і працювати. В цих кімнатах створені всі умови для того, щоб президент міг у прямому сенсі жити на роботі. Отут я живу. Тут ви живете? Отут. Головне місце моє. Ось тут. Я не знаю, я думаю, люди можуть багато не повірити, що маленьке ліжко таке. Нормальне ліжко. Ну, нормальне Мені ліжко. достатньо. Абсолютно. Скажу чесно, болить спина. Масажне ліжко. Я вибачаюсь, я журналіст, я так одразу підглядаю, бачу ваша курточка, ваші кросівки, тобто Спортом займаюся. де займаєтесь спортом? Виїжджаю і на вулицю виїжджаю. Ну, не буду говорити, Ну, де. звичайно, так. Да. Вибачте, не можу сказати. А вже ж, скажу вам відверто, моя охорона хотіла, щоб я не виходив на вулицю. Остання у нас пригода дуже смішна. Нашому начальнику охорони я йому кажу, послухай, я так більше не можу. Мені потрібно повітря. Ти бачиш, я вже погано бачу, в мене вже окуляри. Мені не вистачає повітря, не вистачає вітаміна Д, не вистачає сонця. Я йому кажу, ти розумієш, до чого я? Ти можеш знайти вихід з цієї ситуації? Він каже, так, відкрийте вікна.
Немає просто слів, відкрити вікна. Тобто я йому кажу, ти так бачиш, да? Прогулянки і життя. Саме у цьому кабінеті працювали усі президенти України. Атмосфера за десятиріччя майже не змінилася. При Зеленському тут з'явилися тільки нові сувеніри, надзвичайно символічні речі. Годинник тут такий був. Всі цінності, які тут були до мене, я в принципі не чіпаю. Ці речі мені подарував Монастирський. Він загинув, а подарунок він замовив. І його сім'я мені передала. Я поставив тут як пам'ять про наші відносини з Денисом. Ось подарунок Прасирського. Це він мені подарував від сухопутних військ. Це танк, да? Корабель. Почали Мрія. розбудову нашого флоту. Це в Туреччині. Будемо робити. І ще один будемо робити. Мрія, та що залишилась. А це Боно приїжджав підтримувати Україну, приїжджав з концерту, залишив тут гітару. Я йому сказав, мені зараз не до цього, але він сказав, вона буде тебе підтримувати. Це, до речі, Світоліна, яка United 24 підтримала. Вона сказала, це її ракетка, вона перемогла, переможна ракетка. Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Міцна, як камінь, такий символ, подарунок мені від Усіка. А ось Шон Пен подарував мені Оскар. Він подарував, але я йому сказав, що я повинен тобі привезти, коли Україна переможе. Тому ми домовилися, коли Україна переможе, я візьму Оскар і віддам йому. І захоплення таке, яке у Шона і у друзів багатьох, до речі, зірок, захоплення українськістю. От таке слово «українськість». Воно підкреслює народ, міцність, збройні сили. Мені здається, ось хто заслуговує на цей Оскар, так це ось наш народ. Український народ. Оскар для українського народу. Так і є, так і є. За те, які вони сильні, незламні. Так і є. І головна складова сил оборони – це український народ. Мені так 100%, 100%. Без наших людей, ми б втратили точно нашу землю. Мене, як журналіста, звичайно цікавлять усі деталі. Але, на жаль, ми не встигаємо не тільки зняти більше деталей в кабінеті, а навіть перейти до основної частини розмови, яку я запланував. Далі у нас наступний захід. Мусимо відпускати президента. І часу завжди мало, але треба. У нас ще залишилось дуже багато питань. Може, знайдемо якось нагоду? Якось знайдемо. Ви знаєте, як ми завжди зустрічаємось з президентами в Маріїнському палаці, сидимо з лідерами, і в якийсь момент з'являється така людина, як Нікіфоров, а ще є жорсткіші люди. Це керівник протоколу. Заходить така людина і каже, вибачте, але пора закінчувати. І хто б ти не був? Байден, Джонсон, Ріші, Шольц. Все закінчується. Але ми знайдемо для вас, може, якось Знайдемо? за інші нагоди. Да, тому- Дуже дякую. Дякую. І ось нам випала можливість, за яку ми просто вхопились. Робоче відрядження президента. Домовленість була така – бути поряд з президентом під час відрядження. І якщо в нього з'явиться вільний час, поспілкуватися просто в дорозі. В Денікс нам сказали сісти у певний потяг. І ми кудись поїхали. Пункт призначення – таємниця. Розпорядок дня – таємниця. Що буде відбуватись? Так само – таємниця. Все, що стосується переміщень президента під час війни – таємниця. Виходимо. Можемо знімати тільки всередині потягу. А самі місця посадки, висадки, вони конфіденційні. Все, далі знімати не можна. Задля безпеки президента потяг зупиняється не на звичайному вокзалі, а в спеціально призначеному, секретному місці. Тут на нас вже чекають машини, на яких ми продовжимо рух до місця призначення. Вже в автобусі стало зрозуміло. Ми прибули до Миколаєва. Кортеж рухається до першої точки. Ми точно не знаємо, яка це точка. Це буде відомо, коли приїдемо. Конфіденційність – це на той випадок, якщо хтось десь кому відправить, розкаже, і ворог може дізнатися. Тому графік президента секретний, таємний. Не знає ніхто. От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди. І не знаю, де ми будемо зараз. Це все сюрпризи. І ось ми приїхали. Куди? Звичайно, це теж таємниця.
Розпочинається робоча поїздка і перша нарада виїзна президента в місті Миколаїв. Ми сьогодні просто спостерігаємо і хочемо показати вам, як виглядає робочий день президента воюючої країни із середини. Отже, перша справа на сьогодні – нарада президента з керівництвом Сил оборони Миколаївської області, яка відбувається в підземному захищеному та, звичайно, таємному сховищі. Перед входом всім без виключення обов'язково потрібно здати свої мобільні телефони та інші електронні пристрої. До Миколаєва, на жаль, ще долітає, тому нараду доводиться проводити під землею. Ми не уточнюємо де. І зараз ви зможете побачити унікальні кадри, як відбувається звичайна робоча нарада президента під час війни. Наразі це місто Миколаїв. На такі наради сторонніх не допускають. Мені з оператором дають 1 хвилину, щоб зробити декілька кадрів. І далі ми маємо вийти, бо зміст розмови – таємниця. Нам дають команду чекати в автобусі. На мінус перший. Повітряна тривога. Мабуть, ворог дізнався, що делегація тут, тому треба бігти на мінус перший. На мінус перший. За час повномасштабної війни ми всі вже звикли до постійних повітряних тривог. Але зазвичай ти не знаєш, куди прагне влучити ворог. Та коли поруч з тобою, всього в кількох десятках метрів знаходиться президент, тривога сприймається, м'яко кажучи, інакше. Повітряна тривога. І всіх нас спускають в укриття. І це зрозуміло, тому що ворог може дізнатися, що тут президент, тому треба реагувати на тривогу і ховатися. Президент – ціль номер 1 для ворога. Немає ніяких сумнівів, куди саме може бути спрямований удар. Саме в цей момент особливо розумієш, для чого всі ці заходи безпеки та секретність переміщень. Дякувати Богу, цього разу пощастило. Дають відбій тривоги, і ми можемо рухатись далі. Отже, точка номер 2. Приїхали в лікарню. Зараз президент буде підтримувати поранених бійців. Президент вже на місці, але тут ні звідки з'являється ще більше охорони. Ось сьогодні відбувається також міжнародна зустріч. Ми бачимо, під'їхало броньоване авто. Це прем'єр-міністр Данії. Зазвичай про такі візити лідерів інших країн ми дізнаємося вже із новин, коли гості давно на шляху додому. Hello. Not cold? No, not at all. Okay, you're welcome. Цікаво, що іноземних гостей президент приймає не в протокольному Маріїнському палаці, а буквально на місці подій. Дякую вам за службу. Одужуйте, будь ласка, хлопці. Щасливо. Дякую вам за службу. Це кого нагороджувати будуть? Лікарів? Так, військові медики. Дякую вам за спасіння наших військових. Дякую. Служу українському народові. Дякую за службу. Служу українському народові. Дякую. Дякую вам. Пане президент, я чув, Ярослав Васильович сьогодні день народження. А? Ну, вітаю ще раз. І вас прийдешні. Тому дякую. Президент подивився у шпиталь, нагородив військових медиків. Зараз знов кудись рухаємось. Дуже такий насичений графік. Дякую, до побачення. Автобус. Автобус. Тут все продумано до дрібниць, все продумано посекундно. Передова група – це охорона. І автобус з персоналом та пресою, з помічниками. Він вирушає першим. На той час, коли президент сідає в машину, всі інші працівники мають вже бути на своїх місцях. Ось прес-секретар Сергій Нікіфоров також попереду. Тобто всі ми ось в цій колоні. Це передова група, і потім авто президента. Ось сідаємо і одразу рух.
Ось машина президента. Ми їдемо першими і виїжджаємо кудись в наступну точку, яку знає тільки керівник протоколу, керівник охорони. Чергова точка – Миколаївський морський торговельний порт. Навколо нас резервуари для олії, знищені повітряною атакою росіян. Іноземці вражені. Одна справа – дізнаватись про війну з новин. А зовсім інша – бути на місці і бачити все на власні очі. Це ваш звичайний взагалі такий день? Чи вважається напруженим, такий як сьогодні? Звичайний візит. З 24 лютого до Нового року. 173 внутрішніх заходів, зустрічі, такі поїздки на кшталт. Ми насправді чекаємо можливість поговорити з президентом дуже так глибоко, детально. І ми шукаємо можливість, коли у президента буде вільний час. Саме для того ми поїхали в цю робочу поїздку. Мабуть, десь у дорозі у нас знайдеться час. І ось пригоди. Ми відстали від президентського кортежу. Він поїхав. Ми переплутали наш автобус з датським. Наздоганяємо кортеж. Після автобусу вже уїхав, білий? Так. Ми не встигли на мікроавтобус. На жаль, не встигли. Ми запізнились на автобус. Ми не дуже добре знайомі з протоколом, тому не в той автобус пішов і затримав всю команду. Це, до речі, все датська преса. Абсолютно всі журналісти в броньованих автомобілях приїхали. Всі броньовані ландкрузери. Дуже багато міжнародної преси. Залезем, так? Так, все, окей. Здрасте. Здрасте. Ось, нас підібрав якийсь автобус. Вас як звати? Андрій. Андрій? Ви, я так зрозумів, перекладач, так? Так. Що найскладніше в вашій роботі? Ну, відповідальність. Безумовно, тому що іноді є такі речі, які ти просто боїшся сказати навіть неправильно. Хоча ти знаєш 100%, як його перекладати, ти впевнений в цьому, ти вже безліч досвіду, але все одно іноді аж трусить від того, що ти маєш зараз. Це на публічних зустрічах таке бувало чи на конфіденційних? По-різному. А що ви відчуваєте в такий момент, коли ви чуєте державну таємницю? Не може бути і запити якоїсь техніки, але дуже важливо, щоб воно прозвучало саме так і ніяк по-іншому, щоб калібр було правильно. Чомусь всі думають, що перекладачів є тексти, і ми всі мову, так з текстом, зручно і так далі. Тексти Тобто перекладач – це нервова, складна робота? За 2-3 хвилини дають, ну іноді не дають зовсім. От знову ж таки сюди, там ми їхали, я не знав, про що буде, я не знав, куди я їду, я не знаю, про що вони будуть говорити. А який найстрашніший момент в вашій роботі з президентом, пов'язаний з перекладом? Пов'язане з перекладом це було у Львові. Тоді шишки як багато на нас насипалось, і на мене особисто. Зламалася апаратура для синхронного перекладу. Там тоді Ердоган ще був спочатку говорив турецькою. Перекладач перекладає з турецької на англійську, а ти маєш з англійської на українську. Тобто ти маєш довше тримати це. Подвійний переклад. Так, дуже спекотно. Побігли. Пізніше тоді біжимо. Вони зайшли все. Що там?
Таке? Ну, зашли, ти ж вони зробили 14 таких от станцій. Це насоси. Ми просто запізнились. Це така станція, яка забезпечує людей питною водою. Зараз її показують президенту, прем'єр-міністру Данії. Дуже мало місць. Да. І дуже мало місця, тому оператор зайде сам, а я почекаю тут. Отже, це вже 4-та точка за сьогодні, а на годиннику лише 12-та. Програма не просто, а надзвичайно насичена. І ми вже біжимо далі. Ось приїхали до обласної військової адміністрації, яку ракетним ударом зруйнували. І, до речі, зруйнували кабінет Віталія Кіма, який, на щастя, в той час там не був. Віталій, можна на секунду? Коментар. Це там ваш кабінет був, так? Так, і Це Миколаївської обласної ради приміщення. Кабінети у нас дзеркальні були з Віталієм Олександровичем. У мене 3-й поверх, його 4-й. Угу. Ви могли бути в той час там? я там повинен був бути. Там нарада була запланована, я запізнився, переніс на півгодини. Все врятувало. Так, це врятувало мене як ту частину людей, яка має була бути на нараді, але не врятувало тих людей, які готувалися на нараду. На жаль, загинуло багато людей. 38. Дуже сумно. Це будинок дитячої творчості. Школа мистецтв? Так. Це був один із найважчих днів для мене особисто. Ракета влучила просто у вікно мого кабінету. В будинку знаходилось близько 200 людей в момент ракетного удару. Людей врятувало диво. Вони були на сходах, у вікнах. Поліція за секунди витягувала людей з вікон, і це врятувало їм життя. Зараз якась наступна точка. Сказали просто сідати в машини. Будемо дивитися, куди. Але вже в автобусі ми дізнаємося несподівані новини. Сказали, що зараз буде якийсь довгий переїзд. Мабуть, навіть інше місто. Чесно кажучи, якраз такої нагоди я і чекав. Сподівався, що вдасться поспілкуватися з президентом в перерві між зустрічами. Або, наприклад, під час довгого переїзду. Зараз саме такий момент. Але шанс вже втрачено. Кортеж президента зупинятись не може. А ми в іншій машині. Що ж, 1,5 години просто їдемо. В цей мирний час ми могли б записати інтерв'ю з президентом в офісі чи навіть в кафе. Під час війни все інакше. Для великого інтерв'ю. А ви можете побачити зсередини, як відбуваються відрядження у президента воюючої країни. Наразі ми в місті Одеса. Це наступна точка нашої подорожі. Далі за розкладом. Зустріч за зачиненими дверима та підсумкова прес-конференція президента України та прем'єр-міністра Данії. Рівна хвилина до початку. Приготування закінчені. Безпека все перевірила. Чекають на журналістів, чекають на президента. Сьогодні наші партнери побачили на власні очі, чого саме ми потребуємо. Говорили про це дуже детально. Як стало оголошено увечері, за підсумками візиту Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла пропозицію взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема міста Миколаєва. Що ж, напевне, цей день для президента можна назвати успішним. Що поки не можна сказати про нас, бо своєї мети ми ще не досягли. За день так і не було можливості поспілкуватися. І якщо буде можливість,
то ми зробимо це в потязі. Вже пізно ввечері ми сідаємо в потяг. І знову не на вокзалі, а в таємному місці. Бажаю здоров'я. Добрий вечір. Потяг рушає. Не минає і 10 хвилин, як стається нова несподіванка. Охорона повідомляє, президент вже готовий до інтерв'ю. Бажаю здоров'я, Володимир Олександрович. Дмитро. Сюди? Да, прошу. Для вас. Дякую вам. Яка страна? Це нам? Да, ваші дві. Мої дві? Так. Можемо починати? Як ти хочеш? Я хотів би починати. Давай. У вас шалений графік просто. Я собі не уявляв, що у президента може бути такий робочий день, і це звичайний робочий день. Що просто для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Бачиш, не тільки у тебе такий графік. Да, я розумію, як це важко. Добрий вечір. Добре. Добрий вечір. Дозвольте, будь ласка, запропонувати Да, вам. О, Дякую. які підстаканники. Да. Враховуючи, що ми з вами в потязі, така неформальна атмосфера. Якщо можна цю бесіду теж зробити такою більш неформальною, не як з президентом, а як просто з людиною. Ти вважаєш, що президент не людина? Людина. Головне залишатися людиною, яким би ти не був, це правда. Тому я, чесно кажучи, особливо не можу обирати, хто я є в той чи інший момент. Мені здається, що я намагаюся принаймні бути однією такою самою людиною. Ніч в потязі, цілий насичений день, 2 міста, під десяток зустрічей, ще одна ніч в потязі. От, чесно кажучи, багато людей не так собі уявляє робочий графік президента. І, напевно, вони його уявляють приблизно так, як ви його демонстрували в серіалі «Слуга народу». А ви самі, який очікували графік президента? Я нічого не очікую, я сам роблю атмосферу навколо себе і сам роблю свій робочий день. А вже ж мені допомагає команда, але тим не менш, якщо ти працюєш, то ти будеш працювати повною мірою, скажімо так, тому що по-іншому не буває. Ти повинен віддавати весь свій час, все своє життя для цієї чи іншої роботи, для цілі. Я сьогодні теж думав, що інтерв'ю з президентом буде інакше, що я встигну помити голову, переодягнутися. Не встиг? Не встиг. Бо Вибач. треба бігти по життю завжди. До речі, про потяг. У росіян є бронепотяг ще часів радянських. Ви не думали собі забронювати вагон? Ви у звичайному? Поки ти не сказав, у людей було враження, що у нас це броня. Ну зараз, коли ти вже сказав, ні, Тобто я звичайно. видав державну таємницю? Ще одну, кажуть, що їх просто десятки. Я думаю, все в житті набагато простіше, ніж ми собі уявляємо. Починаючи від графіку президента до начебто потужних. Багато дуже вигадок. Багато вигадок. Ми з вами бачились в Херсоні, і там реально дуже небезпечно. Ви тоді поїхали, ми одразу перемістилися до Антонівського мосту, і рівно через 2 години після вашого від'їзду ми попали під обстріл. Артобстріл і танковий обстріл. Не стойте возле окна. На ту сторону, давайте дойдем, обстрел идет. Пробегай! Україна – це наша страна. Денис, быстрей. Потім прилетіла в ту саму ОДА. Там, де ми були, так. Так, і це будь-якої миті могло статися. Дуже важливо бути там, бути де наші військові, бути там, де люди втрачають своє життя. Я абсолютно з великою повагою відношусь не тільки до військових, я до всіх скажу, хто віддав своє життя. І там були і журналісти, і електрики, ти це прекрасно знаєш, ДСНСники, прикордонники. Вони не хотіли віддавати своє життя. Ні у кого немає, впевнений. Просто хочу віддати життя. Таких людей не існує. Але ризикуючи своїм життям захищати інших, це велика повага до таких людей. І президент повинен своїм прикладом показувати. Навіть якщо ти боїшся, ти повинен показувати цю відвагу. Ми сьогодні говоримо про рік повномасштабної війни. Що ви усвідомили за цей рік? Пріоритети змінились дуже сильно. Я, напевно, не думаю про деякі речі, про які колись там мріяв, або обожнював, або працював щоденно, місяцями, роками, щоб щось там заробити, гроші і щось там, знаєш, ти прекрасно це розумієш. Розумію, да. А зараз розумієш, що все це
Вторинно, точно. Мені здається, що одна справа бути президентом, а інша справа, зовсім інша, це президентом воюючої країни. Я вважаю, в принципі, що коли ти президент воюючої країни, ти тільки в цей момент усвідомлюєш, що ти президент. І що таке президент. І яка це реальна відповідальність. Саме в такі складні, шокові моменти. Саме це я усвідомив, але не в перший день. В перший день я нічого не усвідомлював. Я адекватно діяв швидко. В мене не було часу на діалоги або там якось вагатись. Не можна вагатись щоденно і змінювати план. Давай ми оберемо як. Ми залишаємось точно. Ми захищаємо так. Ми до останнього. Де? Я буду на Банковій. Це ж мій офіс, я буду тут, окей. І ось так ми домовились. А тепер як нам не віддати Київ? Дивись, ось переходи мостові, а ось мости, а ось ще щось. І тому, якщо вони будуть підступати, що будемо робити? Будемо робити 1, 2, 3, 4 і все. Було багато різних думок, куди мені їхати, йти, бігти, ховатись, тощо. Всередині держави таких думок було не менше, ніж у західних партнерів. Якщо уявляти, що ви погодились, наприклад, не на Сполучені Штати, а, наприклад, трошки більш безпечну зону, там, умовно, Хмельницький, Львів. Я думаю, що якщо б я поїхав, більше був би ризик того, що столиця могла б бути захоплена. Мені всередині держави також говорили, головне зберегти президента. І навіть якщо у нас залишиться тільки Західна Україна, були такі меседжі мені. Західна Україна, ти там повинен бути президентом. Потім почнемо щось відбудовувати і відновлювати, деокуповувати територію. Я не погодився, тому що я знаю, що таке Київ. Я багато всього читав. І я пам'ятаю книжки про Другу світову війну і про окупацію Києва. То, що я знаю, що таке столиця будь-якої держави. Якщо пала столиця і побіг лідер, держави немає. А ви обговорювали це рішення з дружиною, з батьками? Моя сім'я, слава Богу, вони мене знають. Такий діалог, він би мене послабив. На Печерську затримували ДРГ російські. Так було. Коли вам про це доповідали, ви ж розуміли, що вони вже біля вашого офісу. Як ви прогнозували свої дії? Яким ви собі їх Я думаю, що уявляли? нас би не було, якщо б вони зайшли в адміністрацію всередину. І якщо ти не пускаєш когось до себе, що відбувається. Полон чи смерть? Я думаю, що нікого в полон би не взяли, тому що у нас була дуже серйозно підготовлена оборона Банкова. Дуже серйозно. Ми би до останнього там були. У нас були ящики зі зброєю, з патронами в різних точках Банкової. Я десь чув, що у вас теж був пістолет. Та в мене є. Да. Ви тренуєтесь? Вмієте? Так, я вмію. Усвідомлюєш собі, президент України в полоні у росіян. Це ганьба. Важко. Просто я вважаю, що це ганьба. Це для того пістолет? Ні, ти що, ми самі себе не відстрілювались? Да. Ви усвідомлюєте, що ви не просто президент воюючої країни, ви ціль номер 1 Росії. І зараз цей потяг теж ціль, тому все так таємно. Не можна думати про це постійно. Треба, напевно, це усвідомлювати, щоб все ж таки бути адекватною людиною і розуміти, що є безпекові якісь моменти, і треба на них звертати увагу. Але, тим не менш, постійно про це думати просто неможливо, з глузду з'їздиш. В перші дні мозок не міг усвідомити, що це реальність. Встигнути за реальністю. Фрагментарно, і думаю, в мене відчуття були схожі на твої. Фрагментарно. Але у мене реально не було часу усвідомити. Це було кілька діб, які не закінчувалися. Тобто вони просто йшли, є пауза, тобто пару годин я там поспав, потім знов зв'язок, тому що ми дзвонили, різні континенти, різний час. Ніхто не вибудовував дзвінки. Всі ми були в одній кімнаті. Ми працювали, це був як прохідний двір. Отак наша команда вся ходила. Я тут дзвонив, тут розмовляв. У мене був відеомонітор зв'язку з військовими. Я з ними говорив. Тобто такий шалений марафон був. Ви відчували, що війна вже тут, ось, от не просто поряд, а вже тут. Відчував, в Києві людей не було, в загальному сенсі. Вже ж якась кількість була, але відчуття було повністю, що це щось таке
на кшталт, як це було, і коли я приїжджав в Чорнобиль. Я пам'ятаю, приїжджав, там була екскурсія, це було давно ще до війни. І от тут таке було відчуття. І трішки воно було неприємне. Київ теплий, людяний, який ти любиш, і тут немає людей, а без людей це так собі. Розбиті машини на дорозі. Розбиті машини. Апокаліпсис такий. Такий трішки, так, після апокаліпсису. А хто не бачив Київ в ті перші дні, я сподіваюся, більше ніколи такого не побачить. Дай Бог. Дай Бог, це було жахливо. Коли у вас вже з'явилась впевненість, що Київ точно вистоїть? У мене не було сумніву, що ми повинні стояти, ми вистоїмо. І тому наші хлопці боронили, стріляли. Я був впевнений, що нам щось допоможе. Нам допоможуть там люди або партнери. Щось відбудеться. Я вірив, що неможливо окупувати повністю Київ, взяти нас. Я в це вірив, абсолютно чесно. І все для цього робив, тому і дзвонили партнерам. Я їм говорив, що нам потрібна допомога, ви нам повинні передавати. Ми розблокували першу дорогу. І, до речі, росіяни блокували дороги в багато місць. Ми думали про те, що не буде продуктів харчування, не буде води у людей. Ми завозили в різні міста багато всього. Ну, зроблено було багато всього. Такої логістики, як побудували ми, навіть в оточенні, зі зв'язком, з усіма цими речами. Я вважаю, що всі хлопці і дівчата, які над цим працювали, вони героїчні люди абсолютно. І про це треба говорити. Обов'язково, тому що історія не пам'ятає таких людей. Зазвичай історія пам'ятає тільки героїчних людей в нашому традиційному усвідомленні, хто такий герой. Що відбувалося зі зв'язківцями? Скільки зв'язківців загинуло? Вони просто робили зв'язок. Але він був життєво важливий, цей зв'язок. Від цього зв'язку залежало зв'язок наш, зв'язок з містами, зв'язок з головами обласних адміністрацій. І це велика робота. Ті люди, які нам відновлюють світло, все це звичайні люди, героїчні електрики. Не тільки ризикують, вони реально гинуть. Багато працівників різних енергетичних компаній просто загинули. Виконуючи непросте таке завдання, йшли в заміновані території, йшли в деокуповані території. От весь Харківський напрямок. Їм казали, що ДСНСникам треба ще місяць. А вони кажуть, а як? Люди, ми деокупували, води немає, електрики немає. А як їм жити? Йшла бригада таких електриків, поверталась без 2 людей. Про таких людей треба говорити постійно. Трагічно, якщо цього не буде пам'ятати наш народ і наші покоління. Володимир Олександрович, годину спілкуємося ще. Ну, як Діма скаже. Діма просить ще. Ще як трішки, так. да. Я спробую прискоритись в цій частині. Ми не можемо не затронути тему крейсер «Москва». Це не вирішальна, але дуже символічна перемога. В чому символізм? Війна, то вона як той пиріг з Російською Федерацією. Ми не можемо її з'їсти. Рот порвеш, велика держава і велика за обсягом. Цю біду проковтнути складно. Треба розділити війну на шматочки. І це перемоги. Одна за одною, іноді паралельно, але більшість йде все ж таки послідовно. Послідовних подвигів, послідовних перемог. А Москва – це такий же шматок. І дуже важливо, психологічна, мотивована перемога. Ця одна Москва, вона, напевне, не найголовніша для нас всіх. Але в цей момент це була найголовніша. В цей момент це була велика перемога. В цей момент це було потрясіння для Москви. Тієї, що від цієї нічого не залишилось. І словосполучення «Москва – це дно» отримала практичну відповідь, практичний результат. Тобто в цьому є серйозні психологічні кроки. Пане президенте, що таке перемога? Для нас перемога – територія, яка конкретно під захистом
гарантій світової безпеки. Це дуже важливо. НАТО або інші безпекові речі, безпекові гарантії, вони дуже важливі, як і з іншими державами, не з Росії, а з потужними державами, яким ми довіряємо. Дуже важливо, щоб цим державам ми довіряли. І щоб підписано було так, щоб воно працювало, щоб навіть ніхто не думав наступати або щось у нас забирати, бо, як то кажуть, прилетить. Людина, яка втратила дитину або чоловік, мати, будь-кого серед своїх рідних, близьких, вона повинна отримати що? Справедливість. Це що? Десь це відшкодування, десь це вирок вбивцям, десь іще якісь кроки. На рівні міжнародного суду, на рівні серйозних процесів. Не якось там заочно, когось там десь, комусь якийсь дали вирок, а він десь там знаходиться, а де він знаходиться, що з ним, ми навіть не знаємо. Ні, зрозумілий вирок. І це, мені здається, ключові речі в цій перемозі. А що нам робити з такими сусідами далі? Як нам жити? Жити з цим сусідом, він нікуди не дінеться. Наше завдання – показати, що ми нікуди не дінемось і станемо міцніше, ніж ми були. У нас просто немає іншого виходу. Нам треба бути міцнішими, ніж ми були. Перше. Друге – зробити все можливе, щоб послабити Російську Федерацію. Треба відстояти свою землю, деокупувати свою Україну. Тим самим, я вважаю, що це вже буде крок послаблення сусіда. Потім знайти гарантії безпеки, бажано Міжнародний союз безпековий. І подивимось, як вони нас будуть брати в НАТО або не будуть брати. Але тим не менш, я думаю, що у нас, скажімо так, високі шанси побудувати міжнародні гарантії безпеки для нас. Ми повинні зробити найбезпечнішу державу у світі. І я вважаю, що у нас для цього на сьогодні є все. Бажання людей і досвід, великий досвід. І третє – це люди, які об'єдналися навколо нас, держави, інші лідери, які бачать, що це потрібно. Трьох цих речей достатньо, щоб це побудувати. За рік війни і за десятиріччя подорожей я ніде більше не відчував такого піднесеного святкового духу, як у Херсоні в перші дні на площі. Це було щось неймовірне. І На площі круто. І що я подумав? Я подумав, що я точно знаю тепер, де я буду почувати себе ще краще. Це в день нашої перемоги, коли таке і ще більше буде по всій країні. Ну так, ну слухай, мені здається, це катарсис. Що стосується особистого, от як ви зараз спілкуєтесь, наприклад, з батьками? Що вам каже мама, що вам каже папа, коли ви телефонуєте? Це ж батьки, вони дуже переживають. Дуже. Ну, мої батьки, вони все знають, вони знаходяться тут, ну, в Україні, у себе вдома. І мама завжди каже, мені здається, ті самі питання, як я, чи я поїв. І все нормально. А батько каже, слідкуємо, молодці, добивайте їх. Батько каже, Володя, будь обережний. Мати каже, будь обережний. Да. А батько каже, молодці, ну там вже пора закінчувати, ви вже їх перемогли. Ну давайте вже трішки ще натисніть. Батя молодець. Так, він з перших днів війни каже, ну вже ж по телевізору показали, вже зрозуміло, що ви скоро ви їх витиснете, ну у них шансів нуль. Ну, приблизно в такому настрої. Нас неможливо перемогти з таким. Неможливо. Я вибачайте, що коли у вас запищав телефон, мої очі подивились. Мені просто цікаво було, хто у вас на робочому столі, якщо це коректне питання. Це мій син і донька. І син, і донька. А чекаю я завжди дзвінок дружини, ну, щоб вона не образила зараз. Дякую вам. Дякую. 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 Ну, нормально ми Да, супер. Дякую. Все. Прекрасно знаємо. Дуже До дякую. зустрічі. До зустрічі. До побачення. Фух.